Бачу розрив, бачу розрив, перекрестя біля АТБ. Там на позиції РПГ. Хто відработає вугол здання? Давай, триподній вогонь, триподній вогонь. Треба попадання в підвал. Що там? Давай, більше 30, далі 20, три вогонь. По поводу обстановки в Вовчанськи. Обстановка зараз стабільна, контрольована. Сказати, що маємо успіх, великий успіх маємо, тому що ворог вже постягував все, що можна сюди. І вже як, це останнє здихання їхнє. Но витрачають сили, вони сюди дуже великі. Ну, відповідно, наші війська стоять мертво. Мертво, і хочу сказати, що я сподіваюся, що так воно і буде далі. Зараз трошки піднаберемося сил, може хтось приїде, допоможе, і почнемо пхати їх за межі, як на Кацапетовку босими ногами, як кажу. Ну, першу добу ворог просунув нас і сам просунувся вглуб, то було б важко. Вже встояв. Вовчанські встояли, втримали їх. Тобто, то, що третя частина під ворогом, це нічого не каже. Все, втримали. Далі вже, як кажуть, це діло техніки і трошки сил. Ворог не залишає собі мрій все-таки видавити нас відсюди. Вони кидають вже все, що тут є. Це вже якась, вже по счету, така бригада, що вони откуди знімають частини бригад, сюди закидують. Ну, ті перші бригади, які сюди заходили, вони вже все, ісякли. У них залишилися там тільки вищі командири із піхоти там. Взагалі вже нічого не залишилося. Ну, це повсякденно. У них задача є нас видавити за річку. Хоча б видавити за річку. Тобто, у них плани були набагато більші, але вони не ставляють мрій. Просто видавити нас за річку, поки у них, не поки, у них вже все. Так, попитки ворог буде намагати проводити, ну, на сьогоднішній день він ще не раз буде пробувати проводити штурмові дії для того, щоб десь сломати, знайти лазейку, кудись просунутися. То взагалі в Московії тут робити нема що. Це українська земля. І приложимо всі зусилля, щоб вони вже були на своїх місцях. Либо в нашій землі соєшниками, ну краще оставайтеся у себе. Оставайтеся у себе, розвалюйте там у себе до кінця. Нам, ну нашу. Наша бригада, вона ж не перший день тут. І все здобувалося на горьких, болючих прикладах. І кожний батальйон в нашій бригаді, він згуртував дуже хорошу команду в своїх батальйонах, починає від командирів рот до управління батальйонів. Ну, це Бахмут, потім Херсонська область, Давидів Брід, потім знову район Бахмута, потім Куп'янськ, потім Табаївка, потім опять Куп'янськ і тепер уже Вівчанськ. Під Бахмутом, де ми ставали в оборону через штурм, де ми потеряли дуже велику кількість особового складу, але все ж таки втримались і просунули ворога назад. А потім вже, опять же, так вийшло, що трошки вирішили, що нам треба відпочити, нас відвели, і те, що ми зробили, так вийшло, що зараз ворог під Часим Яром. А ми його проходили сквозняком колись. Готовили групи і копали самі собі там окопи, заливали їх водою. І піхота у мене там готувалась.
І хтось засняв це і скинув в TikTok. А там вже, ну ви ж самі знаєте, коментаторів багатько. Начали розказувати, що хлопців там унижають туди-сюди. Ну для того, щоб це більше не прозвучало. У мене там проходили від фінансиста до останнього діловода. Все. Фінансслужба, юристи, строєва, весь тил пройшов, автослужби. Після цього більше ніхто не каже таких речей. Це життя. Чим більше дамо часу на підготовку, навичок вложимо в них, це більше особового складу останеться в живих. Ранений, но живий. От, на жаль, особовий склад, ну вже більшість із тих, хто навіть не проходив срочку. Тобто внести без ВВП в першу чергу. Це найважливіше, щоб солдат розумів, що в нього в руках, що це є зброя, що вона стріляє, що без нього артилерія ворога не зупинить. Якщо боєць починає стріляти, значить ворог відповідно сідає і все. Тобто саме важливіше – це підготувати морально людину стріляти. Все. А далі він вже вспомнить те, що його навчали вже непосередньо в бою. В основному у нас є час на підготовку, проведення задачі, опять же, на підготовку особового складу на ту іну задачу. Тобто без ВВП у нас взагалі заборонено особовий склад виводити на передню лінію. Тобто приходить время, ми їх відправляємо в учебку, вони там учаться, приходять, і тоді вже ми обучаємо вже якби навичкам воїна якогось. Бо є і такі случаї, що хлопці в 22 роки керують мужчинами за 45. Ну, да, у нас в батальйоні є особовий склад, який поранений, у кого вже нема кінцівок, ну, є протези, і вони зараз у нас виконують роль інструкторів. Не просто роль, ми їх відправляли вчитися за границю, щоб вони свій навик передали там, а ті вложили в нього те, що вони знають. Це перемішалося, і зараз ці інструктора займаються особовим складом. Хочу сказати, що просто збирайте свої яйця в руки і просто ставайте на захист країни. Не хочете країни – захист своєї домівки. Не хочете домівки – захист своїх дітей. Все. У мене боєць загинув. Він сам в сім'ї, у нього тільки мама. Мама отримала, це буквально тиждень назад, мама поховала хлопця, да, поховала хлопця, отримала гроші, позвонила главсержанту батальйону, що так і так, що мені... Для мене самої це великі гроші. Давайте я щось куплю для батальйону. І ти не знаєш, як їй відповісти. Так, да, відповіли, що давайте, якщо дійсно ви так хочете, нам нічого не купляти не треба. Ви купіть через воєнкомат, через акт, передайте на батальйон. Щоб це було в батальйоні, пам'ятка о вашому сині і про вашу таку щиру душу. У нас позавчора прийшла дівчина. 97-го року. Така от. Спрашую, діти єсть? Єсть. А прийшла на посаду повара. Вона каже, я не хочу бути поваром, я хочу от вон туди. Ми її сюди пригласили для того, щоб вона зрозуміла, куди вона. А вона ні. Ну, зараз вона проходить обучення з особовим складом підрозділу штурмовим. Ми її туди віддали, тому що розкажу далі. Спрашую, діти є? Да, 9 років сину. Чоловік. А вона каже, вже нема ухилянки. Все, що ти їй скажеш? Інструктор наш, коли до неї приїхала, вона до нього приїхала туди, він каже, кого ти мені прислав? То каже, вона настільки серйозна, що просто капець. Вона каже, з глазами з'їсть. Каже, у неї плечі, ні, вона ну, дівчина 97-го року. І пішла із-за того, що в неї чоловік ухилянта. Не просто, щоб не було стидно перед сином, вона виконує роль захисника замість батька.
В началі повномасштабної війни, ще будучи я замкомбата 42-му батальйоні, у нас був дідусь. Прийшов. Це перші ці дні мобілізації, прийшов дідусь, 72 роки. І мені комбат каже, переговори, ну якось неудобно сказати, що ти, ну йди звідси, куди ти ж не потягнеш. Підійшов до нього, почав балакати, а він каже, синку, в мене один син в Польщі, другий в Германію втік. А хто буде Україну захищати? Да, я не боєць, я не побіжу. Да, я це, ну я можу носити воду, рубати дрова і варити їсти. Що ти ще скажеш цій людині? А у нас воно смілості через тису, да, втопитися, да. Опозориться на всю країну, да, а захищати країну – ні. От і все. Мені теж сьогодні прийшло повідомлення від хорошого знайомого, що там чути, тобі не казали, коли це все кончиться. Як? Що? Ви взагалі на якій луні живете? Тобі не казали, коли це все закінчиться? Казали. П'ятницю, в яку ми вже побачимо потім самі. Треба ще трошки приложити зусиль. Треба приложити зусиль, щоб це все закінчити. Включатися треба всім зараз. Просто всім об'єднатися до кінця, як це було в началі. І воно закінчиться. Воно закінчиться благодаря тому, що ми знову об'єднаємося, зробимо свою роботу, а тоді сядемо, перекуримо. Так, хотілося б, щоб мої діти, діти Володимира Санича, МЧС, Євгенія Вікторовича не прийшли до нас в ряди, не стали з нами в один стрій, як це вже у нас є, дійсно, з 14-го року, як початок АТО у нас починалось. Дітки були у нас, ходили у 8-й клас, а зараз вони з нами в наших рядах. Ми бажаємо, щоб це все, мало того, що закінчилось швидше, щоб ми швидше відбудували і щоб наші діти навіть не дивилися в ту сторону, тому що вони вже не будуть туди дивитися, в ту сторону, де Росія та Московія. Багато людей були вже за кордоном, бачили, як живе світ. Ну, ми теж жили до цього доволі непогано. І зараз кожна дитина розуміє, що навчатися треба, треба бути десь за межами країни, але все одно вони потім повертаються в країну, будувати країну. І я бажаю, я тут знаходжусь для того, щоб мої діти після мене не виживали, а жили і тим самим організовували країну, щоб вона процвітала. Я спочатку хотів би подякувати харківчанам за те, що вони не покинули своє місце. Тому що, бачивши це, ми розуміємо, що люди в нас вірять. Якщо люди в нас вірять, то і працюємо ми по-другому. Так що тут дякувати треба друг другу. І як харківчанам, Збройним силам, так і ми, харківчанам. Так що дякую харківчанам за те, що ви вірите в нас, а ми, відповідно, будемо робити ту роботу, в яку ви вірите. Ну, ми ж тут для того, щоб вистояти, а не бути в надії, що ми вистоїмо. Ми сюди прийшли для того, щоб вистояти, а не надіятися на те, щоб вистояти.